вітаю вас на каналі. Їдемо в Будгощ, як обіцяв. Перевіряємо, як працює метеорозплава, як працює навігація Тесли. І чи ми зможемо проїхати, не заряджаючись, до Будгоща й назад. Трохи більше 280 кілометрів. Зараз ми у Тесла Model 3 Longrange 20-го року. Поліфтовий. Це наш родинний автомобіль. Називаємо «Мрія». От зараз я прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку. Це мене дуже підтримує, бо більше я отримую монетизацію, більше можу переказувати допомоги ЗСУ. YouTube – це не мій основний дохід, це моє хобі. Якщо тут якась копійчина падає на YouTube, я переказую на ЗСУ все. Тому, будь ласка, підпишіться, будь ласка, лайкніть. Будь ласка, напишіть коментар. Це дуже вам вже не коштує, а може трошечки допомогти ЗСУ. Дуже дякую. Виїхали ми о 9:45, там 44:45, 46, це вже ми їхали. По дорозі записували мапу. З екрану працює метеорозпланер в браузері, працює Tesla навігація. Значить, Tesla навігація зараз. Зараз у нас 86%, їдемо 140 км на годину. Автострадою А1 в основному обганяємо машини, тому що Tesla спідометр показує мінус 1 км від швидкості GPS. У звичайних машин зазвичай там 5-6-10 км різниця. Тому вони, коли встановлюють собі 140, вони їдуть повільніше. Добре. Отож, що нам зараз Tesla навігація каже, що ми доїдемо до Будгоща, маючи 54% заряду, а повернемося додому, не враховуючи простою, маючи 15% заряду, трасу прокладено, включаючи автобан А1, тобто швидкі дороги, і в мене стоїть плюс 10 км на годину. Я думаю, що це оптимістичне, то, що нам пропонує Tesla, то, що вона очікує, все справді буде менше, от уже зараз знизилося до 14%. Що нам показує графік? Графік показує, що ми їдемо швидше, і це нам дає витрати енергії на 0,7%, 0,8% більше від очікуваного. І Tesla рекомендує їхати 110, щоб витрати енергії були оптимальні. Але, сорі, вибачайте, я хочу їхати так, як звичайні машини. Принаймні тут, у Польщі, де немає проблем з електропостачанням. Клімат стоїть у нас на авто, встановлено 19 градусів. Авто, це значить, в основному кондиціонер вимкнений. Tesla сама вирішує, коли додати свіжого повітря, а коли вимкнути рециркуляцію. На додаток Tesla сама вирішує, коли підігріти сидіння. Таким чином оптималізує розхід на клімат-контроль. Ну, це, власне, все. Їдемо ми на автопілоті, усі ручки. Це теж трік, як зменшити розхід. Бо автопілот розганяється більш плавно, тормозить виключно з рекуперацією, окрім аварійного гальмування. Тому теж виходить більш економний розхід. У нас вимкнено Scan My Tesla, я записую екран. Значить, метеорозпланер нам каже, що ми будемо в Будгощі з зарядом 55%, і він коректно зчитує наш заряд з API Tesla, тобто через інтернет, нема безпосереднього підключення метеорозпланеру до автомобілю, хоча вже є така можливість, можна за допомогою MIDI-адаптера безпосередньо підключати електромобіль до метеорозпланера без сторонніх програм, і тоді матимете точний прогноз, запас входу і рекомендації по Tesla. У мене позитивні очікування, що нам не доведеться заряджатися. 280 км, там 300 км запас ходу, а потім порахунок запас ходу реально. На такій трасі, скільки ми могли кілометрів проїхати від 100% і до нуля без іще буферу. І ще порахую, скільки я міг проїхати заліз до повного відключення акумулятору, враховуючи буфер. І ще забув сказати, виїхали, маючи 96% заряду батареї. Я вимкнув зарядку безпосередньо перед тим, як виїжджати. Я не підігрівав батарею. Це батарея LG, їй там не потрібно. Поки ми їдемо, швидкість 140, 10-12 градусів, це була температура батареї. Це буде видно на Scan My Tesla. Зараз 17,5.
і вона росте. Бо мотори наші, вони працюють, і мотор задній 39 градусів Цельсія. От передній майже не працює, його температура 19. Від мотору підігрівається батарея і також скеровується тепло у салон. І ще забув сказати про те, що температура зараз, сьогодні що, 26-27 листопада, виїжджали було 4 градуси Цельсія, зараз температура на вулиці впала до 3 градусів Цельсія. Ну і собі їдемо. Прогноз весь час падає. Під Теслу, Тесла вже обіцяє тільки 9% по доїзді на місце додому. А вже за 2 кілометри слишаємо, так що це дуже добре. Навігацію маємо включену польською мовою. Інтерфейс Тесли теж польською мовою. Не хочу вмикати російську. Ілон, швидше давай українську мову в Теслі. Задоволено. Все, дякую. Всім привіт! Вже їдемо назад. Вертаємося в Бидгоща. Мали там недовгу зупинку, може до півгодини. Доїхали ми туди, маючи хіба 45-46%. Коротше, більше витратили, ніж це було згідно з прогнозом. Бо прогнози мало чого варті, коли у нас змінюється дорожня мапа, коли у нас змінюється обмеження швидкості, коли у нас будуються дороги. Тесла прикладала маршрут взагалі за старими мапами, коли тут іще не була побудована швидка дорога, тобто вона взагалі рахувала 70-80-90 км на годину на цьому відрізку. А Better Road Planner знав вже актуальні обмеження швидкості. Тут де-не-де є 120, як зараз. Ми їдемо 105, при обмеженні 120 Тесла вважає, що тут 100 км на годину. Але ми їхали з потоком до Бидгоща, тобто їхали не повільніше, ніж решта машин. В одному місці там я їхав за маршруткою грузовою. Вона їхала 120, а я їхав за нею, типу, ну, спонсор. А обмеження були 80. Зараз ми витратили більше енергії, ніж очікували прогнози. Ми не хочемо робити додаткових зупинок, ми хочемо їхати додому без зупинок. Тому ми просто робимо швидкість трошечки меншу. Зараз на 15 км на годину. І подивимося, чому 105 км на годину вибрав. Бо Тесла мені писала, залишайся спочатку нижче 100 км на годину, потім нижче 105 км на годину, щоб доїхати до фінішу, ну тобто додому. Скоро ми в'їдемо в участок, де буде обмеження 80, і я буду їхати 80. Ну, нехай мене всі обганяють, тут є де обганяти. Доїдемо до автобану, подивимося, які у нас будуть можливості, з якою швидкості будемо їхати. В принципі, дивіться, туман зараз. Досить непогано видно. Якби було темно, то вже треба було обмежувати швидкість через погану видимість. Їдемо додому, очікуємо бути 13.13 за годину 18. Ще нам належить поконати 118 км, 117. Запасу ходу у нас за останні 50 км на 166. Середнє споживання енергії зараз 170. Від виїзду ми вже їдемо 19 хвилин, проїхали 25 км, середнє споживання енергії 181 ватт. Я думаю, що є шанси
доїхати. 117, ми маємо запас ходу на більше. Доїдемо без проблем. Якщо мені буде дозволяти запас ходу, я буду їхати швидше. Це зараз можна розказувати, як проїхати далі, в умовах, коли ви знаєте, що по дорозі зарядка, наприклад, не працює. Їхати на автопілоті, їхати в режимі чіл, мати трохи перекачені колеса. Якщо норма каже 2,9, то мати 3,1. Менший радіус краще, 18-й радіус краще, ніж 20-й чи 19-й. Якийсь там відсоток економії додається. На додаток, звісно, добре мати ковпаки аеро, теж допомагає. Клімат контроля зараз підбив до 20 градусів, бо ми веземо котика, щоб він не мерз. А так взагалі, так, можна знизити до 19-18 градусів. І режим клімату авто, в принципі, все. І завжди, їдучи трохи повільніше, ви заощаджуєте собі досить багато енергії. Зараз ми виїхали в зону, де знаки стоять, що можуть вибігти на дорогу олені, небритяних олені. Можливо, того, що люди ще не закінчили будову паркану сітки рабіця довше дороги для автомобілів, щоб сюди дикі тварини не вибігали. По дорозі ми бачили дику лисицю вбиту. Тому 80 км на годину тут виправдане обмеження. Тут бігають косулі, тут в Польщі досить багато диких косул. Є дикі кабани. Що буде з легковим автомобілем при зіткненні з твариною, яка важить 70 кг, а може й більше, вам, я думаю, не треба розповідати. Нічого доброго, тварина загине, теж тварину шкода, машина може бути знищена за польськими мірками, тотально повне знищення автомобіля. От все, їдемо далі. Зроблю ще одне включення. Ну все, виїхали ми на автобан, я поставив 130 км на годину швидкість і їдемо. Тому чому поставив 130, ще дивлюсь обережно. Бетурбанер надалі мені пише, що буде 4% по приїзду додому. Тому я вже не ставлю 140, щоб не перевіряти долю. Значить, Тесла зараз. Зараз у нас 21% батареї. Залишилося нам проїхати ще півгодини, 31 хвилину, 43 км. Очікуємо приїзд 13.13, по бетурбанеру очікуємо приїзд 13.12. Їдемо, все добре. А тільки різниця така, що Тесла очікує, що доїдемо, маючи там 8-9%, а бетурбанер каже, що доїдемо, маючи 4%. Але ми не зупинялися і їхали, хоч там дорогу для автомобілів їхали досить повільно, але я не їхав сам, зі мною ще їхало X5 BMW, жіночка була за кермом. І ще я з одним Опелем, ми там їхав якийсь час разом. Так що теж я не найповільнішою машиною. Тут я когось обганяю, хтось мене обганяє, бо тут автобан, можна їхати 140, ми їдемо 130. І люди їдуть 150 плюс 10, не боючись сильно штрафів. А деякі їдуть більше. І сьогодні я ще таких не бачив. Так що вже відомо, Тесла прорахувалася, тому що враховувала, що тут ще будівництво дороги велике, і рахувала обмеження швидкості, і те, що ми будемо їхати побічними дорогами 90-70-80 км на годину, а часами 60. Ебето Рудпланер, він не прорахувався, в нього вже був актуальний стан обмежень швидкості, але я їхав швидше, я їхав з потоком, згідно з кодексом дороговим, тобто правилами дорожнього руху, можна їхати 120, їду 130. От, але там обмеження швидкості, будівництво сітки рабіца не закінчене, і є ризик, що там дикі олені, сарни вибіжуть і буде аварія, можуть бути жертви. Тому я там їхав згідно з обмеженням, там де можна було 120 все-таки, їхав 105, зараз їду 130, коли можна їхати 140 і окей. Але не варто користуватися з планів подорож, зроблених заздалегідь. Ви ніколи не врахуєте всіх можливостей, що можуть виникнути на трасі. Може виникнути аварія, може бути затоп, може піти сильна злива, може піти сильний сніг, може бути сильний туман. То ви можете їхати в реальності швидше або повільніше, ніж ви собі планували. І тому вже ті зупинки на зарядку, які ви очікували, вони вже можуть вам не підходити. На додаток сама зарядка може не працювати. Тому треба орієнтуватися вже в дорозі. Завжди можна собі скерувати швидкість і достосувати до реальних умов. Сьогодні ми доїдемо до
додому 13.13, 13.14. А, я ще забувся. Я ж помилився, не з'їхав вчасно з окружної дороги. Тому накрутив додаткові 3-5 кілометрів об'їзду і витратив теж трошечки більше енергії. Там пару відсотків допішло. Ну це вже тому, що я їхав перший раз в Бидгощ. Ну, з навігації, займатися на навігації на карті, мені видно, здалося, що я маю з'їхати. Не зараз, а буде наступна естакада. Наступної естакади не було, і я проїхав. Так було з'їжджати там, де був. Взагалі, Better Route Planner дуже стабільно працює в останній версії браузера Tesla. Зараз я маю SOM 2022.44.1. Добре працює. Я думаю, що тут можуть працювати і інші сервіси через браузер. Це мені подобається. Better Route Planner має актуальні мапи, має актуальні обмеження швидкості. Добре тримав зв'язок з Tesla. Зараз 17 градусів, 18% залишкового заряду. Мені показує Tesla, 17% показує Better Route Planner, тобто він бачить реальний залишок запасу. Ну все, слухайте. Відомо, все добре. Дякую, що були зі мною, що дивилися. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Вся статистика буде на екрані. Все записується. Ставте лайк, пишіть коментарі. Будемо допомагати ЗСУ. Дуже дякую. До побачення. Па.